5 тисяч солдатів з 11 країн НАТО проводить навчання повітряного десанту в Європі. Експерти назвали маневри найбільшими з часів закінчення холодної війни. Відбуваються вони на території Німеччини, Італії, Болгарії та Румунії. Кульмінацією навчань стане 26 серпня. Тоді літаки скинуть більше тисячі парашутистів, а також обладнання на тренувальну базу в Хоенфельсе. Це Німеччина.